Добрий день з України. Сьогодні у нас ІС-2, китайський важкий танк 7-го левелу. Карта. Ешелон. А ми починаємо з цим приємного перегляду. Шістьорки, сімьорки. Значить, тут я вирішую піджатися під точку А. Там дві стежки, у нас одна стежка МЛТ, по дві ПТшки і три важких танка. Там Black Prince, Орел і об'єкт 244. Об'єкт 6 левел. І він такий інтересний. Так, ну а я тут під'їхав тим часом на позицію і буду чекати. Чекаю, чекаю, Black Prince. Так, бачу. На, не попав. Т-42. В івенті якомусь був новий танк. І в нас тут об'єкт 244. Уже отхватив на... Почти на всіх хп, і мені треба добити. Пушка, опускайся. 438. Є. Т-34-100. Рикошет ловлю. Так що у нас нічого не бачу по карті. Так, ще рикошетик. Ага, у нас вже КВЛ битві. Чекаємо, не висовуємося. Спішить нема куди. Бачу, їде АТ-8 сюди в мою сторону. Пушка погано опускається в нього. Зато альт куди непогано, бачу я Т-8. Опа! 359. І впевнено їде на мене. Поки що 5 в 5, все нормально. Оп! А на тобі ще на 373. Мені залишилося один постріл йому дати, він в ангарі. Так, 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 так. Бачки тут порозкидали. Під'їжджаємо. Оп! А ось тобі. 4 в 4. По хпшках. Не бачу, що там по хпшках. Black Prince там стоїть. У мене ще 1200 хпульок. Т-34. Ні, так я не проб'ю походу. Виїжджаю. Опа! 433 основним снарядом. Десь у них ще этот, который Т-42 гуляє. Все, їду я на... І тут в'їжджає мені в борт. А в нього альфа 228. Забираю Т-34-100. А Т-15 на мене розвертається. Співаю я від нього заникатися, він по мені не попадав. Получаю ще в борт. 450. Рикошет. АТ-15 забрали. Welcome to ангар. Там 700 хп, у мене 498. Надо летіть. Ще щось накидати можна. Black Prince. Оп! 357! Ходь, ходь. Ні, ні, не проб'єш на мене так. Welcome to ангар. Та перемога. Так, 3840. Завдано шкоди 890. Заблоковано, 5 знищено, 5 пошкоджено. Дали майстра. Воїна заробив. Ну і Редлі Волтер. Основний калібр. А Редлі Волтер де був? А Редлі Волтер.
Так, по фарму, значить, 10 тисяч це без прем-аккаунту я катаю. Так би було б 13, да? Почти. 134 було б. Плюс 15, 150. В общем, 100 положив копілочку, непогано. 17 по золоту. 3800. І так ми тут подивимося, у нас, значить, був бульдог. Брат Бетмана. 48%. А тут Т-34-100. Тоже 48%. Блэк Принц накидав. 49%. Так, і Т-42 на мене влітав. 41%. Понятно все. Так, хто в нас тут іще? КВ-2. КВ-2 відлетів тоже. Таке собі. Ось такий вийшов бій. Якщо вам подобалось, поставте лайк. Підпишіться на канал. Включіть колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока-пока!